І з самого початку було зрозуміло. Цей саміт, він не про членство в НАТО із завтрашнього числа. Це говорив Байден, це визнав Зеленський. Ілюзій не було. Поки не закінчилася війна, Україну в альянс не приймуть. Але багато союзників України прагнуть іншого, чіткого таймлайну щодо дій, коли війна закінчиться. Або навіть автоматичного членства, коли цей момент настане. А оскільки це не найдійніша гарантія, що Росія більше не нападе. А у Києві прагнуть ще й чітких, документально зафіксованих гарантій безпеки на період, поки бої йдуть. Але позиція американської адміністрації, її кілька разів озвучували, що називається off-record, а зараз агентство Reuters уперше пише про це публічно, що у Вашингтоні не хочуть змішувати ці питання. Перспективи членства окремо, а дискусії щодо гарантій безпеки окремо. Більше того, не в рамках НАТО, де потрібен консенсус, а його може і не бути, а на рівні Великої Сімки. З дипломатичних джерел вже просочилася інформація, що це може бути навіть не один документ, а серія двосторонніх угод між Києвом і кожною з країн G7. Де не буде принципу колективної оборони, який є у статуті НАТО, але буде детально розписано зобов'язання допомагати зброєю, грошима, підготовкою солдатів, організацією української оборонної промисловості. Хтось може одне, хтось інше. Тому і угода планується не єдина, а 7 різних. Така собі модифікована ізраїльська модель, про яку останнім часом багато говорять. І до цього у Вашингтоні заперечень немає, адже кожен партнер дасть, що зможе. Інша історія щодо членства в НАТО, і тут позиція більш, ну, скажу так, обережна. Через ЗМІ, які багато про це пишуть останніми днями, посилаючись на джерела в американській адміністрації, чиновники Білого Дому постійно дають сигнали, що, на думку Вашингтона, поки триває війна, США вважають правильним не гарантувати Україні автоматичне членство в НАТО і не давати обіцянку щодо конкретних строків без проведення глибоких реформ. Публічно про це мав сказати особисто президент. Від будь-кого іншого цей меседж не міг прозвучати. Ну і тому, як підтвердили мені американські колеги, це навіть не телекомпанія CNN, а саме Білий Дім вийшов із великою пропозицією організувати інтерв'ю Байдена для CNN. І в розмові з Фарідом Захарією президент США якраз і сказав важливі слова. Послухайте. I don't think it's ready for membership in NATO, but here's the deal. Я не думаю, що Україна готова бути членом НАТО. І ось в чому ситуація. Я витратив так багато часу, щоб добитися єдності в НАТО, оскільки Путін мав на меті, коли посилав 85 тисяч своїх вояків в Україну, розколоти альянс. Думаю, і розвідка так вважає, що він був впевнений, що це розколе НАТО. Єдність є критичною, але не думаю, що є одноголосність НАТО чи брати Україну до натівської родини зараз. Тут варто почути від Байдена це слово «now», тобто приймати Україну, він вважає, зарано саме зараз, поки йде війна. Бо у Білому домі прагнуть, і це звучить досить часто, уникнути втягування Штатів у війну, по суті, уникнути Третьої світової. Тут, звісно, явно можуть бути інші аргументи і фактор виборів. Є факт, про який мало говорять, а це те, що ратифікацію заявки України на членство в НАТО має ще провести Сенат. Тут мають більшість республіканці, і велике питання, чи не береться голосів, чи не вирішить радикальна частина партії Трампа саботувати. Хоча, знаєте, європейські парламентарії, які перед самітом НАТО якраз проводили консультації, тут, в Конгресі, кажуть, що почули чітке «так» щодо підтримки шляху України в НАТО. Важлива інформація, ну ось, послухайте. Після кількох візитів до різних столиць я був у Вашингтоні 4 рази і щоразу відчував підтримку. Ідею відкрити шлях України до НАТО підтримують багато конгресменів і сенаторів на Капітолійському пагорбі. Але навіть якщо протягом цих 2 днів Байден і не змінить свою позицію, ну а він не Трамп, який міг щось вирішити у вирі емоцій, чинний президент США завжди їде на будь-які саміти із заздалегідь погодженим баченням, із вікном компромісів, то для України відсутність чіткого «так» щодо НАТО не зменшить, а навпаки збільшить військову підтримку, впевнений генерал Ходжес. Людина дуже проукраїнська і дуже поінформована. Пряма мова. Незалежно від членства в НАТО, країни Альянсу і півсотні держав, які входять до Рамштайнської групи, шукатимуть способи продовжувати підтримку боєприпасами, обладнанням, зброєю, а також надавати дипломатичну і розвідувальну підтримку. Українці знають, що захищають свою батьківщину, свої родини. Тому я дуже впевнений, що вони, попри політику, продовжуватимуть воювати, як і раніше.
Ключовим на цьому етапі Ходжес вважає виділені Україні Атакамс. І американська преса цими днями якраз пише, що це рішення начебто погоджене на різних рівнях в американських урядових структурах. Але чекають відмашки від першої особи, від президента Байдена. Знаєте, США дуже часто відкладають ключові оголошення на день важливих подій. Тому, думаю, варто просто дочекатися завтрашнього дня, дня засідання Ради Україна-НАТО і, ймовірно, серйозних новин щодо зброї. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».